Французька авіабудівна компанія Dassault збільшує обсяг виробництва сучасних винищувачів Rafale через значний попит на їх придбання. З інформацією La Tribune, у 2024 році компанія планує збільшити виробництво до 3 літаків Rafale на місяць, що стосується як експортних замовлень, так і замовлень з Франції. Вартість одного літака, в залежності від комплектації, становить в межах 100 мільйонів доларів. Генеральний директор Dassault Aviation Ерік Траппєр пояснив, що це збільшення виробництва досягається з метою відповіді на зростаючий попит. Такий крок дозволить компанії досягти річного випуску у 33 винищувачів Rafale, що є найвищим показником в її історії. Незважаючи на ці амбітні плани, Dassault зіткнулася зі значними затримками в постачанні обладнання від своїх підприємств-постачальників. Зазначається, що субпідрядникам потрібно приблизно рік, щоб наздогнати темпи виробництва літаків. Термін виробництва та постачання літаків Rafale на сьогодні становить 36 місяців, що не дозволяє повітряним силам Франції здійснити повне переозброєння вже протягом 12 років. Проте компанія планує піднятися на виробництво 4 літаків на місяць за умови отримання нових замовлень. У період з 2022 по кінець 2023 року Dassault отримала замовлення на виробництво 211 винищувачів Rafale, з яких 141 призначені для експорту, а 70 – для Франції. Деталі угоди з Агентством оборонних закупівель Франції не розголошуються, але активні замовлення гарантують стабільну роботу компанії на наступні 10 років. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.